Всім привіт, дорогі друзі! 1/8 Ліги Європи для Шахтаря розпочнеться матчем з Фейнордом. Перший матч буде проводитися в Польщі. І сьогодні я буду робити прогноз на цю гру. Ми розберемо суперника Шахтаря, що з себе на даний момент представляє ось цей Фейнорд, які там важливі ключові особи в основному складі. Ну і чи є шанси в Шахтаря пройти цю команду, як вона грає, розбір їхньої гри. Все це в цьому відео і більше. Друзі, тому перед початком напишіть свій коментар, чи зможе Шахтар пройти цей Фейнорд. Ваш прогноз на перший матч також залиште в коментарях. Ну і не забудьте поставити лайк, це дуже важливо для того, щоб YouTube рекомендував наше відео, як можна більше людей побачили цей відос і змогли все-таки більше поглибитись в нашого суперника. Ну і не забудьте підписатись на канал, якщо ви в нас новий глядач. Тому поїхали, друзі. Розпочнемо з того, де і коли буде гра, і хто взагалі арбітр цього матчу, друзі. Поєдинок розсудить словацька бригада арбітрів на чолі з Іваном Кружляком. За ВАР будуть відповідати німці, і сам матч відбудеться у четвер, 9 березня у Варшаві, і початок зустрічі буде о 22:00 за київським часом. А матч у відповідь відбудеться уже 16 березня, тобто за тиждень. Ну і хочеться додати, що Кружляк вже працював на матчах саме Шахтаря за участю Шахтаря. І в тих матчах Шахтар переміг Істанбул Башакшахір 2-0, це було в 16-му році, коли він цей матч судив. У Хофенхайма Шахтар виграв 3-2, це був 2018, у Вольсбурга 3-0 в 20-му. І була поразка від Реала 1-2, це було в жовтні 22-го, зовсім недавно. Тобто ось, будь ласка, навіть рік ще не пройшов, як він працював на матчі Шахтаря. Тому можете взяти цього арбітра на замітку. В основному при цьому арбітрі Шахтар виграє, і це приємно. Далі давайте перейдемо до останніх результатів команд і до втрат. Хто не зіграє, от нас цікавить, звісно, саме Шахтар. Давайте розглянемо ось останні результати Шахтаря. Ми знаємо, два матчі в чемпіонаті, це 19-25 Минай, де Шахтар дуже впевнено переміг своїх суперників. Тут взагалі без питань, там в Лізі Європи, ну фактично, да, один матч рано програли, але все-таки в допах змогли по пенальті перевести, якби, і вийти в 1/8. В Фейнорда, друзі, все добре, в них за останні 5 матчів, як ви бачите, 5 перемог, і взагалі вони програвали в останнє, дивіться, тут навіть, ну, ось. І це був товариський матч не беремо. Тобто вони в останнє програли в Лізі Європи Штурму. Це була група, і, скоріше за все, цей матч уже нічого не значив. Хоча я не знаю, напевно, можливо, щось він і значив. І вони тоді програли на виїзді Штурму, це було ще 27 жовтня. Тобто проти нас грає дійсно команда доволі серйозна, і це не говорить про те, що в них там якісь серйозні футболісти, да, якісь гравці, яких можна продати за 100 мільйонів. Ні, там команда доволі простенька, навіть по складу, якщо подивитися, зрівняти той же самий ПСВ з тим же самим Аяксом, да, з Аяксом вони грали 1-1, з ПСВ вони зіграли 2-2, до цих матчів ми повернемось детально, подивимось, як там Фейнорд грав проти цих команд. Ось недавно вони обіграли АЗ Алкмар. Ну і три матчі останні, вони, ну, в принципі, по 1-0, як ви бачите, начебто не так впевнено, але три очки береться команда. Очна зустріч остання у Шахтаря і Фейнорда була, це 17-го року, коли ми грали Лігу Чемпіонів, груповий етап. Тоді Шахтар переміг на виїзді 1-2 і вдома 3-1, але це був зовсім інший Шахтар і, напевно, зовсім інший Фейнорд. Це вже було дійсно давно, але, як знаєте, для статистики можна взяти до уваги. Хто не зіграє в Шахтаря, ну ось Корнієнко вже давно на травмі, Михайличенко. Жовті картки, перебір жовтих, лівого захисника не буде. Швед не зіграє також, але ми до цього звикли. І ще в Шахтаря є одна проблема. Проблема – це Микола Матвієнко, який не факт, що зіграє. Ось Ігор Явічевич якраз говорив перед цим матчем, що відсутній лише Микола Матвієнко, у якого 4 чи 5 днів температура. І це ще одна проблема в обороні, адже говорить Вічевич, що ми не знаємо, чи він буде готовий до Фейнорда. Таке іноді трапляється, але ми маємо бути згуртованими, щоб перший матч зіграти на максимум, говорить він. Дмитро Криськів повернувся, він встиг повністю відновитися, говорить Вічевич, та двічі повноцінно вже потренувався. Та й, в принципі, він виходив в чемпіонаті проти 19-25, тобто з ним уже все добре, він може зіграти. Але проблема в захисті, яка в Шахтаря на даний момент. Шахтаря проблема – це ЦЗшники. Тому що якщо Матвієнка не буде, він не зможе закрити лівий фланг. А якщо він не зможе закрити лівий фланг, там комусь потрібно закривати лівий фланг. Нема ні Корнієнка, ні Михайличенка, ні Матвієнка, якщо й не буде, давайте ось найгірший сценарій розглянемо. Хто буде грати в Шахтарі в захисті? Ну, Трубін в воротах, окей, справа.
Якщо зліва нікого немає, то хто буде, хто може зіграти зліва? Ну, можна коноплю поставити, да? Дійсно можна. Конопля може там зіграти, в принципі, справа, правих захисників є. Гочаєшвілі грузин, не знаю, заявили чи ні, я вже не пам'ятаю, в коментарях відпишіть. І є, звісно, Лукас Тейлор. Скоріше за все, Лукас Тейлор, Гочаєшвілі навряд чи заявляли. Тому, скоріше за все, Лукас Тейлор може зіграти справа, конопля зліва, захист, ну, ракетський Бондар. Можна припустити, що зліва може зіграти Ракицький. Тоді ну, конопля справа, Ракицький зліва, але в Ракицького немає тої швидкості, яка є в коноплі Матвієнка, да, і в того ж Михайличенка. Ракицький, в нього класна там дальній пас, дальній удар, там, да, і він такий більш гравець, подумати, віддати передачу, але бігти кудись, ну, навряд чи. Він буде вспахувати фланг. Тому, скоріше за все, прийдуть до варіанту з коноплею зліва. А от справа, так, да, якщо Тейлор, то два центральні, це, ну, Ракицький, який класно себе зарекомендував саме в УПЛ в останніх матчах, гол плюс пас. Це в УПЛ, але, звісно, в Лізі Європи тим більше проти Фейнорда, там об'єм роботи, друзі, потрібно робити дуже шалений, і ось чому. Давайте переходити до матчів Фейнорда останніх. Ось на Хускорт я зараз зайшов, ви бачите останні матчі, і ми розглянемо матч проти Гронінгена зараз останнім, який був для Фейнорда, розглянемо матч проти Азел Кмара, тому що скрізь призму Дніпра-1 можна дивитися на Азел Кмар, ми бачили цей Азел, він нічим не відрізняється від Дніпра-1, просто трішки краще в якості команди, і вона як наслідок змогла наше Дніпро перемогти. От, і Фейнорд їх переміг, вони зіграли в нічу проти ПСВ, вони зіграли в нічу проти Аякса, і в принципі вони не програють. І давайте дивитися, ось перейдемо, ось матч саме останній проти Гронінгена, який вони зіграли ось день-два тому, да? Тут вони знищили суперника по статистиці, 23 удари, 6 ударів суперника, володіння м'яча за ними повністю, тобто ви бачите, тут просто тотальна домінація. Але потрібно звернути увагу, що вони люблять бити з дальньої дистанції, тобто Фейнорд це команда, яка, в них вінгери виконують в основному функції не крайка, який буде просто, да, бігти по флангу і робити відразу навіс. Це футболісти, які люблять зміщуватися в центр і потім або робити навіс, або бити з дальньої дистанції. Або якщо є ситуація і можна розіграти низом, розігрують низом, но зазвичай вони або б'ють відразу з оцих позицій, як зміщуються, або навішують на позицію форварда. І ось удари в ствір, 6 ударів в ствір з 23. Це дуже такий не дуже великий показник, мало влучають у ствір. У команди є проблеми. Теплова карта показує, що ця команда любить прям володіти м'ячем, але як ви бачите, стисло. Да, вони грають по всьому полю, але подивіться, ось компактно стараються компактно в центрі загострювати, зміщуватись саме в центр і з цих позицій вже завдавати удару або навішувати в штрафну площу суперника. Так було б з Гронінгеном. І вони як підсумку перемогли і Дрісі. Зараз ми до гравців прийдемо, хто тут найнебезпечніший гравець, тут них Хіменес напаник, і Дрісі дуже небезпечний футболіст, технічний, швидкий, з ударом, з передачею, тобто такий, ну, вінгер типовий. Слідуючий матч за Азел Кмаром, коли Фейнорд переміг 2-1. Статистика 18-2 по ударах, і це при тому, що Фейнорд сам собі забив автогол, тобто це був автогол на початку зустрічі, потім вони вже зробили камбек. Азел Кмар тупо сиділи в захисті, ось дивіться, да, і на своїй половині поля старалися вже захищатися. А Фейнорд перепасовувався в центрі поля повністю. Вони люблять грати вузько, щільно, компактно і звужуватися саме під час матчу. Ну і ось удари в ствір також. 3 удари із 19. Тобто в цій команді дійсно є проблеми. Ось чому вони не так багато забивають в останніх матчах. Вони там 1-0, 2-1, да? В якомусь матчі там 4-2, ну то можливо все залетіло там, да? Буває все. Але ось останні матчі, якщо ми беремо, два матчі, там, ну, дивіться, яка кількість. 20 ударів, 3 удари в ствір. Ну це реально жахливий показник. І останній матч, до якого можна зараз перейти, це ПСВ Ейндховен. Команда з бекграундом, команда сильна. Тут є більш серйозні футболісти, ніж в того ж Фейнорда. Статистика 35. Вони завдали 35 ударів по воротах ПСВ, друзі. Тобто, ну, це серйозно. І вони володіли ініціативою повністю в цьому матчі. Плюс удари в ствір. 7 ударів. Тобто із 35 7 ударів в ствір. Великі проблеми. Дивіться, вони стріляють, ось, ну, вони стараються звужуватися, стріляють з дальніх дистанцій, стріляють з лінії штрафної. В основному вони люблять в оцю зону зміщуватись і хірячить поворот. Просто хірячить, це команда проста, тобто, але дуже складно проти них взаємодіяти. І ось бачите, вони проти ПСВ якраз грали в основному вузько і в центрі поля.
І їхнє зміщення атак саме всі тяжіли саме в центр поля. А ПСВ сидів на своїй половині. І як підсумку команди зіграли 2-2. І це при тому, що Фейнорд реально створює до хрена моментів, як ви бачите. Головні дієві особи — це центральний півзахисник Турок, капітан команди, йому 22 роки, але він вже коштує 27 мільйонів. От, дуже серйозний футболіст, на нього потрібно звертати увагу. Ну, понятно, Шиманський є атакувальний півзахисник. Тімбер не зіграє, скоріш за все, проти Шахтаря. Хіменес, Сантьяго Хіменес там може зіграти на форварді, може зіграти Даніло. В останньому матчі, хто в них, давайте подивимось. Останній матч Хіменес саме грав в основі. Джакан Бакш, як бачите, оцей футболіст теж, йому 29 років, він доволі досвідчений футболіст, але такий, як і Ідрісі, технічний, швидкий, з ударом, зміщуватись, центр любить, тобто може і обіграти і так далі. Можна звернути увагу на вінгера Ігор Пайхао, по-моєму, так читається, не знаю, йому 22 роки, такий маленький, швидкий, чимось він мені схожий був за дриблінгом на Маркоса Антоніо із Шахтаря, тобто такий, ну, футболіст доволі технічний і швидкий гравець. Маркус Падерсон, правий захисник, доволі непоганий футболіст теж, з класним дальнім ударом. До речі, в останньому матчі, чи Азел Камаро, по-моєму, чи в останньому матчі він забив з дальньої дистанції дуже красивий гол. І взагалі, я дивився всі голи цієї команди за минулий місяць. В основному вони забивали або з навісу в штрафну площу на нападника, і нападник головою замикав, або це були дальні удари. Тобто в них, ну, третього якось не дано. Вони або дальніми ударами забивають, або зміщення в центр того ж Ідрісі, такий черпачок в штрафну площу, і там Хіменес чи якийсь інший форвард, чи Даніло замикає головою і забиває гол. Тобто доволі примітивно, але все одно це працює. Ну і ось кращі бомбардири, як ви бачите, капітан команди 8 голів, Даніло 8 голів, там Хіменес нападник, тобто в них дійсно багато хто забиває, і вони цікавий футбол грають, як ви бачите, знаходяться вони зараз на першому місці в штаті Нідерландів. Тренер у них Арне Слот. І ось, ну, реально, мало кого ви із гравців тут знаєте по прізвищу. От якщо так взяти, і команда взагалі тут що, коштує 149 мільйонів, да, начебто небагато, середній вік 23,5. Це дуже молода команда. Але я звернув увагу саме в останньому матчі проти Гронінгена, да, вони там перемогли 1-0, я звернув увагу, що за перші 20 хвилин у Гронінгена були 3 контратаки гольові. Просто гольові, їх можна було забивати, із цих 3 контратак можна було забити, ну, мінімум один. І там були виходи фактично, ну, я не знаю, або в більшості, або там, ну, 4 в 4 приблизно, 3 в 3, навіть 4 в 3 виходили. Гронінген просто за рахунок того, що в них не було якісних футболістів в складі, і вони не змогли реалізувати ці моменти. Але в Фейєнорда є дійсно проблеми з тим, як вони втрачають м'яч на половині поля суперника, і з тим, як вони повертаються назад захищатися. А Шахтар, як ви знаєте, дуже любить такі контратаки. Шахтар дуже вміє класно реалізовувати ці контратаки, як показує цей єврокубковий сезон. І саме із-за цього, я думаю, що Фейнорд дуже зручний суперник буде для Шахтаря, друзі. Тому що Фейнорд буде сидіти на нашій половині поля, Фейнорд буде нагнітати на нашій половині поля. Нам потрібно дійсно підготувати дуже добре крайніх захисників, центральних захисників, тому що дуже багато буде роботи, дуже багато нас будуть возити і йти в обіграші. Фейнорд любить це робити, в принципі, і вони люблять м'яч катати в центрі поля, тобто це буде, ну, дуже цікава гра, але все буде залежати від Шахтаря, тобто як ми якісно відсидимось, як це було з Реном, і як якісно ми використаємо свої моменти на половині поля суперника при контратаках. Тобто це дійсно ключовий момент буде для Шахтаря. На даний момент на прохід Шахтаря коефіцієнт 3.21, 1.35 на Фейнорд. Ми не в статусі фавориту, і це нормально. Але на перемогу в цьому матчі на Шахтар саме в першому поєдинку 3.05, 2.35 на Фейнорд, і на нічию дають 3.5. Тому якщо ви хочете зробити прогноз на цей матч, можете перейти за посиланням в описі, закріпленому коментарі, в компанію Parimatch, яка дає бонус до 2 500 гривень на перший депозит при реєстрації. Тому заходьте, робіть свої прогнози на єврокубкові матчі. Ну і давайте переходити вже до мого прогнозу. Як ви бачите, подвійний результат 1.64, теж Шахтар не програє, але я даю свій прогноз на те, що в цьому матчі буде тотал менше 2.5 за коефіцієнт 1.97. Як показують ось останні матчі саме Фейєнорда, як я вам казав, що в них є, в принципі, проблеми з реалізацією, в них є проблеми з тим, що не дуже часто вони навіть влучають по воротах, в них бувають просто пусті удари, їх дуже багато, але вони, ну, ніякого конструктиву себе не несуть. Контратаки наші, вони можуть десь посприяти
цьому результату, що Фейнорд буде грати акуратніше трішки і не так ризикуватиме, як навіть в Ардівізі. Тому я думаю, що голів багато не буде, максимум 2 в цьому матчі, можливо 1-0 на чиюсь користь, або 1-1 рахунок може бути нічийним, не більше. Моя така думка, друзі, свою думку залишайте в коментарях. Тому ми, звісно, бажаємо тільки успіху Шахтарю, перемоги в умовно домашньому матчі в Польщі. Найголовніше, щоб дійсно, ну, якісно у нас відіграли захист, тому що найбільші проблеми у нас на даний момент саме там. Бо то перебір жовтих, то в когось травма, хтось не зіграє, комусь потрібно закривати ту позицію, на якій він навіть ніколи фактично не грав. Тому найбільше стрьомно саме за захист Шахтаря. За атаку Шахтаря, я думаю, там, ну, якби нічого для нас нового. Найголовніше це використовувати Шахтарю свої контратаки, свої стандарти, от, і свої напрацювання. Тоді все буде добре, і Шахтар, як мінімум, не програє цьому Фейнорду. Знову ж таки, нічого страшного в цього Фейнорда немає. Просто дуже класно там тренер поставив гру цій команді, там кожен знає, що робити, там не завжди все працює, але в Ардівізі це дає поки що їм результат, хоч і мінімальний в основному, вони там мінімально виграють 1-2, 1-0, але вони беруть 3 очки в кожному матчі, не факт, що це буде Шахтарем, Шахтар теж не подарунок для любого суперника, і Рен не дасть збрехати, друзі, тому я думаю, що наша команда, ну, не програє в першому матчі. Тому вам дякую за перегляд, друзі. Також запрошую на пряму трансляцію, яка буде в четвер о 21:30 приблизно. Запускаю прямі трансляції перед Єврокубками. Тому всіх запрошую, будемо разом вболівати за Шахтар в матчі проти Фейнорда. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. І всім до нових зустрічей.